300 машин викрали в столиці за останні два місяці. Такі дані Нацполіції Києва. Експерти кажуть, за останні два роки крадіжок авто побільшало вчетверо. Чому це сталося і як захистити свій транспорт від злодіїв, дізнавалася Марина Анціфорова. Торік у квітні в Олексієвої дружини викрали авто. Подружжя звернулося до правоохоронців, та «Ладу» 90-го року тоді так і не знайшли. Кілька днів тому, каже хлопець, мало не поцупили вже його машину. 4 утра прийшла поліція домой. Говорят, что патрулировали дворы, заехали во двор и увидели, что у машины разбито стекло. Судя по всему, они просто спугнули, потому что стекло было только разбито, ничего не успели взять, не вскрыть машину. В МВС кажуть, лише за минулий рік в Україні викрадено понад 2,5 тисячі автівок, а знайшли близько 200. За даними поліції Києва, в столиці за перші два місяці 2016-го вже пропало 308 машин. Якщо торік більше викрадали вази, які потім розбирали на деталі, то цього року злодії вибирають іномарки – Toyota, BMW, Lexus. За словами полковника міліції, колишнього голови розвідки МВС Валерія Кура, крадіжок побільшало, бо до столиці щодня приїжджає все більше людей. Друга причина – доступність засобів для зламу. На одного сотрудника приходиться условно 40-50 діл об угоні. Вони не успівають бумажки, називається, бросити. Ставте там, де є камера наблюдення. Раз. Затем обязательно, чтобы кто-то был как человек, они боятся человека. Следующее. Вешайте самые простейшие, примитивные костыли. Будьте внимательны. Как правило, работает профессиональная группа на уровне. Розвідка. Окрім цього, кажуть експерти, якщо вже машину викрали, слід перевірити найближчі гаражі та сховища. Для того, щоб просчитати, сочитати коди, я говорю там о дуже дорогих машинах. Сразу вони нікуди не уїжджають. Вони повинні, перш за все, екрануватися, їх куди-то повинні завести. Їх повинні завести там в якусь фуру, да, а після цього помістити в якийсь відстойник гараж. Необхідно всі ці гаражі заброшені, все це прочесувати, обходити. Якщо поліцію заявити, щойно машину викрали, це таке збільшить шанси її повернути, кажуть експерти. Тим, хто хоче убезпечити свій транспорт, радять лишити в салоні GPS-маяк – прилад, який покаже, де авто або звичайний телефон із відповідною функцією. Марина Анціфорова, Андрій Радченко. Новини на Першому.